Всім привіт нараз, з вами Богдан. Значить, машину я поварив на вулиці. Поварив такі великі дири, там повичищав ту всю мастіку, всю гуту. А потім дивлюсь маленькі дирочки наші варити, і одну дирочку, щоб заварити, вона програє, зачищаю, відрізаю. Хоч одна дирочка часу, а їх там ще багато. А просто часу нема, бо набрав кучу роботи, комбайни, людям треба повідавати зі головки, тому що в них жнива, вони чекають. А ще свою зробити роботу, а ще машина, а ще то, і просто не вистачає часу. Ще з того рішив я то великі дири позаварював, і так і поїду на море. Ну, треба ще приварити глушак. А гараж я трохи захламив, я планував так, щоб гараж в мене був, я міг тут розточити блок, зробити головку, рихтанути щось, перевірити на герметичність, іноді щось підварити. І в цьому гаражі я котел варив, тут дуже удобно, тут багато місця, кинув котел посередині і варю кругами кожен. І коли пройшло время, я його підхламив, і тепер машину сюди з'їхати невозможно. Сьогодні вечором ми це все з вами вичистимо, щоб завтра утром можна було заїхати ранку машинкою, підварити все і робити далі роботу. Значить, розкажу вам, що я тут хочу зробити і як я трошки неправильно захламив. Координатний станочок, до нього є своя тумбочка, всі приспособили цю тумбочку, проблем нема. Ну тут я ним ще не користуюся, у мене є друга координатка, я ще цю не доробив, так як хочу. Тільки покрасив, повичищав. А от розташний станочок, до нього куча приспособ валяється на землі. Сюди я хочу всунути тумбочку і на цю тумбочку все складати. Прес в проєкті, мені один дядя говорить, що подарує плиту. Будемо на це надіятись. Хонінгова лавочка робоча, її потрібно відчистити. Вже наче відчищати, її потрібно покрасити, запустити, підключити. В общем, все як треба. Стілаж для запчастин. Тут запчастини, які мені приходять в роботу, які я зробив. Хоч храню тут все, що тільки є. Треба його почистити, повикидати все лишнє. Стілаж за тумбочка за станком для шлифовки клапанів. Я її планую кинути до розташного, що там в мене лежало зі всіма приспособами. І станочок для шлифовки клапанів трошки змістити вліво. Ну, балон вуглекислотою опуститься вниз. Стенд для перевірки на герметичність. Покупляв я ось такі коробочки в епіцентрі, дуже зручно все складувати. Хотів докупити повністю, щоб захламитися весь стілаж з цими коробочками. Але просто їх не було. Тут я роблю головки, ну і далі йде координатка. В планах в мене зараз забрати ту тумбочку до розточного, а цю червону розвернути. Тоді я зможу заїхати в машину і робити машину. Ну і що, поїхали. We'll be right back.
вирішили ще забрати два балони. Трап, я тут його поставив, в тумбочку, як ви бачите, переставив. Тепер в тумбочку все можна поскладати, коли розташнули, тепер буде порядок, не буде бардака. Ось так і робиться перестановка і уборка майстерні. Ну що, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх, всім дякую за увагу, що буде багато цікавих відео.